ваших дітей? Старша Марта, друга Таня, третя Мар'яна, четверта Яна, Софійка, Дмитрик і Владик. А Владка обрікав кого місяць? 8. А йому було 2 тижні, як його тато помер. Та, бо він 30 вересня вродився, а та він помер 15-го. І ви всі живете в одній кімнаті? Так, ну я з дітьми ми тут живу сама. А це? Інтернет, тому що їм типу. Треба... Інтернету не маєте? Ну дивіться, ні, на є інтернет. Інтернет мають, але кожному треба ж якийсь гаджет, розумієте? Mm-hmm. І тому виходить, що одні всі не можуть по одному вчитися, бо зараз онлайн. Так. І всім важко вчитися. Це мама героїня. Тому що залишитися без чоловіка, залишитися в важких умовах, а ще тим більше під час війни. Це бомба полетіла. А ще тим більше під час війни, знаєте, це дуже важко. І тому ясно, що я хотів на Великдень, я хотів багато що зробити. Ми зібрали багато, але я захворів. Я якраз був в лікарні. Великий понеділок я попав, і я буквально вийшов тиждень тому назад. І тому я телефону якийсь там кажу, так, робіть те, вони те не роблять, мені не можна нервувати, я п'ю ті заспокійливі. От. Я не знаю, що вони вам приносили там, що там було. А війна змінила якесь ваше життя? Що змінило? Після війни? Війна змінила життя? Змінила ваше життя ваше? Та трохи змінила. Та бо зараз все більше дорожче стало, тяжче жити, бо економніше більше живемо, бо я так якби на одних дитячих грошей так і з місця до місця тягну, бо чи ще захворіє, чи що, то вже здавали, як захворіють, бо то як одне піде, то в мене всі йдуть по черзі. То насмерті почнуть кашля, то тепер то його трошки будуть, але він на зуби був трошки хворий. Але так тягнемо з місця до місця. Та як він трохи був, то ліпше було, бо він її робив на роботі і підзаробляв, і я отримала на дітей, то він якось більше цей. Бачите, чим мамі добре, тому що є старші дочки. От я дзвоню, я не можу нести, а мені там люди підвезли до... Ну тут ми на автостанції годуємо бездомних, і я кажу, так, дзвоню їй, привезіть, когось прийшліть. Дівчата взяли пакет з продуктами і поперли додому. Їм важко. Але по-іншому не можна. Бо раніше я привозив, а зараз я не знаю. Які важко, вони мені води можуть принести до хати і все роблять. Що ви такої, чи десь пішов в центр їсти купити, чи що. Вони їм в хаті поприбирають і все зроблять, і ви дві дівки. Вони вже в мене все роблять. Ото чоловік як попадеться, вони в кою харакрішну зроблять. Ваш хлопчика має. Всі ваші чи все?